У столичному будинку профспілок обшуки. Туди прийшли слідчі Державного бюро розслідувань. У прес-службі Федерації профспілок заявляють, що ДБР не пред'явило їм жодних звинувачень. Утім, трусили кабінет новообраного голови Федерації профспілок Григорія Осового, а також правовий та майновий департаменти. У Держбюро розслідувань інформацію поки не коментують. Після заяви про нашу незмінну позицію далі боротися проти свавілля влади і далі захищати людей від драконівських тарифів, захищати українську землю, захищати ФОПів, влада почала нам мстити. І влаштовує, по суті, геноцид над профспілками. Намагається залякати, проводячи обшуки у приміщенні Федерації профспілок на Хрещатику. Я хочу заявити, що ми тільки потроїмо наші зусилля, що профспілки сьогодні як ніколи єдині і консолідовані.